Весело, цікаво та головне з думкою про матінку природу. Фестивалем «Еко-драйв-фест» активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку завершують місяць екологічного транспорту. Головна мета – це якраз показати людям і змотивувати їх переходити на екологічні види транспорту, зокрема велосипеди, скейти, ролики. Територію парку імені Шевченка розподілили на кілька тематичних зон. На фестивалі зібрали докупи поетів та велоактивістів, цікавих лекторів та майстрів, тож кожен міг знайти розваги до смаку. Щоб підкреслити всю екологічну тематику, в нас проходить жива бібліотека, віршована сцена, де якраз тематичні вірші будуть, і виставка фотосушка, де якраз самі такі цікаві місця Хмельницького зеленню з природою показані, для того, щоб ми ще більше захоплювалися нашим містом. У затінку дерев просто неба на зеленому трав'яному килимі читають свої віршовані рядки молоді хмельницькі поети. Вони в цій такій приємній, теплій атмосфері ось виходять і розповідають свої вірші авторські. Хмельницький молодіжний клуб розвитку хоче дати розвиток, саме такий поштовх для розвитку саме молоді Хмельниччини. А ось тут своєрідний вуличний університет. Організатори фесту запевняють, спікерів шукали таких, аби ті могли поділитись не лише теоретичними, а й власними практичними знаннями, перевіреними на своєму ж досвіді. Наша локація називається «Жива бібліотека». Ми запросили і еколога досвідченого, який працює в цій сфері, який може розказати про проблеми екології. Ми запросили веломандрівників, які от зараз розказують про те, як подорожувати і Україною, і Європою, про свої нюанси, як це правильно робити. Також у нас є спікер-автостопер, який має величезний досвід подорожу як і в Україні, так і за кордоном. Тут поряд і представники Червоного Хреста навчають, як правильно скомплектувати аптечку для велосипедиста та надати першу невідкладну допомогу. Перш за все, я вожу з собою турнікет для зупинки критичних кровотеч. Якщо є кровотеча, є рана, яку промити і забінтувати. Для цього в мене є хлоргексідін, стерильні салфетки і перев'язочний матеріал. Мають бути при собі таблетки. Це діазолін від алергії, це нітрогліцерин, якщо комусь стало погано при сердечних випадках. Показали на Еко-драйв-фесті й транспорт майбутнього – електроавтомобілі. Тут нет свічей, тут немає вихлопної системи, тільки електричество. Тобто как бы чистий, абсолютно 100% екологічний транспорт. Електроавтомобіль за повну зарядку бере потребляет электроэнергии на 10 гривен. Мы готовы сегодня поставить, если нам дадут 50 кабелей, выводов из земли, мы поставим 50 заправочных станций. Дадут 200, мы поставим 200. Цель – 500 метров друг от друга заправочной станции по всей области. Подбали активісти і про наймолодших. Для дітлахів організували пізнавальні майстер-класи та навчили, як лише за кілька хвилин із підручних матеріалів змайструвати справжнісінького повітряного змія. Ми вирішили зробити майстер-клас. Десь там дістали трошки матеріалів, щоб дітям допомогти. Щоб зацікавити дитину, треба обов'язково робити такий змій, щоб він полетів. Якщо він буде поганий, некрасивий, але він літає, дитина зробить з нього красивий. Потім усіх частували смачним кулішем. Його для гостей фестивалю наварили цілий казан. А приємним закінченням вечора став кінопоказ, теж на екологічну тематику. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.